відомо, що приблизно 21 години 17 хвилин попередньо крилата ракета калібр тип встановлюється, потрапила в гуртожиток, який налічував 3 поверхи. Гуртожиток зруйнований вщент. В гуртожитку, по попередній інформації, проживало більше 30 людей, серед яких діти та пенсіонери. Я була вдома, бах, сірая, сірий туман, як дверям, двері закриті. Хорошо, що перший етаж, ступеньки упали, люди почали друг друга допомагати. Це з роботи, допомогайте, люди добрі, що нам тепер робити? Станом на 12 годину ми маємо 7 загиблих осіб та 16 осіб поранених від влучання ракети. Це люди, які знаходилися всередині будівлі, які вижили, та люди, які знаходилися в будівлях поряд, які отримали різного ступеню тяжкості поранення від уламків скла та іншого.